Вітаю вас! Час новин на телеканалі «Пирятин». У студії для вас працюю я, Владислав Савков, і ми розпочинаємо. Покладання квітів до пам'ятників Великого Кобзаря. Жіночий волейбол у Лохвиці. Пам'ять Тараса Шевченка вшанували у Гадячі та Пирятині. Його ім'я невіддільно пов'язане з Україною, адже Кобзар ніби уособлення всієї суті українського народу, його боротьби за своє життя і волю – символ незламності духу. Приклад того, що можливо звільниться з-під гніту в найскладніших умовах. Щороку в Україні відзначають Шевченківські дні – 9 і 10 березня – роковини народження і смерті Тараса Шевченка. Тож з нагоди цієї пам'ятної дати, за доброю традицією, яка передається із покоління в покоління, 10 березня на Пирятинщині відбулося урочисте покладання квітів до пам'ятника Великому Кобзарю. Для нас і для всього світу Шевченко – це Україна. А Україна передусім – Шевченко. Кожен великий народ має свої знакові постаті. Такою постаттю в історії українського народу є найвідоміший український поет та національний пророк Тарас Шевченко. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ж ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Мені однаково, чи буде той син молитися чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять в лукаві і вогні. Її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені. Happy birthday to you. Його називають батьком українського народу, пророком, кобзарем, символом України і українців, генієм українського народу. Шевченко став символом Революції Гідності та підтримував наших військових на російсько-українській війні. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Ми вирішили перевірити, наскільки добре гадячани знають життєвий та творчий шлях великого поета. Народився у селі Моренці, Кирилівка чи Звенигородка? Моренці. Сестру і матір Тараса Шевченка звали однаково. Яке ж у них було одне ім'я на двох? Марія, Катерина, Палашка. Катерина. Із якої поезії ці слова? Наша дума, наша пісня, не вмре, не загине. От де буде наша слава, слава Україні. Пір. До Струм'яненка. Хайдамаки, розрита могила. Ні, до Слов'янка. Я не помню. До? Я вже не помню. Зно на 200. До Слов'янка. Тарас Шевченко народився у селі Моренці, Кирилівка, Звенигородка. Моренці.
Сестру і матір Тараса Шевченка звали однаково. Яке ж у них було одне ім'я на двох? Марія, Катерина, Палашка. Катерина. Звали перше кохання Шевченка. Оксана, Катерина, Лукерія. Я думаю, Оксана. Із якої поезії ці слова? Наша дума, наша пісня, не вмре, не загине. От де буде наша слава, слава Україні. До Основ'янка, гайдамаки, розрита могила. Перше. Шевченко народився у селі Моринці, Кирилівка, Звенигородка. Моринці. Я там був. Сестру і матір Тараса Шевченка звали однаково. Яке ж у них було одне ім'я на двох? Марія, Катерина, Палашка. Не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Катерина? Катерина. Як звали перше кохання Шевченка? Оксана, Катерина, Лукерія. Мабуть, Оксана. Так, вірно. Із якої поезії ці слова? Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де буде наша слава, слава Україні. До Основ'яненка, гайдамаки, розрита могила. Мабуть, розрита могила. Ні? Ні. Тоді я помилився. Шевченко народився у селі Моринці, Кирилівка, Звенигородка. Моринці. Так. Сестру і матір Тараса Шевченка звали однаково. Яке ж у них було одне ім'я на двох? Марія, Катерина, Палашка. Даніль, яке ім'я? Як маму звали? Катя. Катя, Катерина. Правильно, молодець. Як звали перше кохання Шевченка? Оксана, Катерина, Лукерія. Оксана? Оксана. Так, Оксана. Із якої поезії ці слова? Наша дума, наша пісня, не вмре, не загине. От де буде наша слава, слава України. До Основ'яненка, гайдамаки, розрита могила. До Основ'яненка? Так. Звідки ці рядки? У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той несе тимоком за край світа поглядає. Поема «Сон». Сон. Звідки взяти ці рядки? Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько, мовою спитую. Княжна лілея найбільше. Княжна? Так. Ну, я ж трошки помню. Так. Найдіть рядки, автор яких Шевченко. Гаєм від панського дому, дівчина йде поспішає. Сльози на личку сумному, вітер мій, а саме грає. Невесело на світі жить, коли нема кого любити. Отак і їй одній єдині, ще молодій моїй княгині, красу і серце засушить. Взяв би я бандуру, та й заграв, що знав. Через ту бандуру бандуристом став. А все через очі, коли б я їх мав. За ті краї очі, за ті карі очі, душу я вкопав. Що треба зробити, бо ви так щось не з душу читали. Кому присвячений вірш Газем? Галині Дрягунській, Ганні Закревській, Григорію Зайцеву. За ковірочкою таке питання. Я не знаю. Якщо Thank you.
вишневе коло хати, хрущі над вишами гудуть, бугатирі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечеря ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейка не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, то соловейко не затих. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай. Щороку з настанням весняного тепла на Полтавщині стрімко зростає кількість пожеж, спричинених випалюванням сухої трави. Так, за інформацією Департаменту з питань оборонної роботи, цивільного захисту та взаємодії з правоохоронними органами облдержадміністрації, впродовж перших двох днів березня в області сталося 15 пожеж на відкритих територіях, внаслідок яких вигоріло понад 32 гектари сухої рослинності та очерету. Зокрема, 2 березня 6 подібних пожеж виникли у Миргороді, Гадяцькому, Кременчуцькому, Лохвицькому, Полтавському та Решетилівському районах. Внаслідок цих загорань було знищено понад 15 гектарів сухої трави. Департамент екології та природних ресурсів Полтавської облдержадміністрації закликає мешканців області не випалювати суху рослинність на відкритих територіях та не спалювати сміття на городах, адже вогонь завітряної та сухої погоди поширюється з блискавичною швидкістю. При цьому вогнем знищується не лише суха рослинність та її залишки, а й насіння, паростки дерев та корені майбутньої рослинності, що призводить до зменшення приросту свіжої зелені на кілька років. До того ж, спалювання трави ніяк не сприяє підвищенню родючості ґрунтів, адже висока температура при горінні знищує ґрунтоутворюючі мікроорганізми, що знаходяться у верхньому шарі ґрунту. За нормальних умов, коли листя перегниває, необхідні для розвитку рослин речовини повертаються у ґрунт. При згоранні ж утворюється зола. Незважаючи на загально прийняту думку, зола – дуже погане добриво. І таким чином спалювання листя щороку призводить до все більшого збіднення ґрунту. Також при згоранні рослинних залишків у повітря вивільняються пил, окиси азоту, чадний газ, важкі метали і ряд канцерогенних сполук, які викликають захворювання дихальних шляхів, знижують імунітет людини, посилюють негативний перебіг хронічних захворювань. Додаткова проблема полягає в тому, що з листям, як правило, горить і безліч різноманітного сміття, що суттєво посилює забруднення атмосфери. На присадибних ділянках рослини нерідко окропляють пестицидами, які також вивільняються у повітря при згоранні листя чи трави. Під час спалювання рослинних залишків гинуть не тільки мікроорганізми, але й знищуються гнізда птахів, різні види тварин, плазунів тощо. В минулі роки необережне поводження людей з вогнем під час випалювання сухих решток неодноразово призводило до лісових пожеж, до знищення вогнем будинків, травмування та навіть загибелі людей. Пам'ятайте, що за недотримання правил пожежної безпеки порушники за чинним законодавством нестимуть адміністративну відповідальність відповідно до статті 77 пункт 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення за самовільне спалювання рослинних решток на громадян накладається штраф в сумі від 170 до 340 гривень, на посадових осіб від 850 до 1190 гривень. Якщо підпалюється трава в межах території та об'єктів природного заповідного фонду, то громадяни повинні заплатити від 340 до 680 гривень, а посадові особи – від 1190 гривень до 1700 гривень. Лохвичанка виграла кубок міського голови. Нещодавно в місті Лохвиця відбувся відкритий волейбольний турнір серед жіночих команд на кубок міського голови, присвячений Міжнародному жіночому дню. Відкрив турнір лохвицький міський голова Віктор Радько. Він привітав спортсменок зі святом весни і краси та побажав перемоги сильнішим. Молоді, енергійні, красиві – саме такими були учасниці 5 команд, які того дня у спортивному залі Лохвицької КДЮ США мірялися майстерністю поводження з м'ячем. Волейболістки змагалися завзято, демонструючи цікаву гру. Та найспритнішою виявилася волейбольна команда «Лохвичанка», яка стала переможницею турніру. На другому місці опинилася команда Лохвицької КДЮ США.
Третю турнірну сходинку посіли гості – команда з вирішального. Волейбольні команди Лубенської КДЮ США та Лохвицького медучилища хоч і не ввійшли у трійку лідерів, зате отримали гарний досвід змагань. Лохвицький міський голова Віктор Радько привітав переможниць турніру, вручив їм грамоти та кубки. Всі команди отримали солодкі призи від спонсора турніру – Лохвицької міської ради. А на цьому у мене все. Більше інформації про події навколо зможете переглянути у наступному випуску новин. До зустрічі!